І всім привіт, друзі! Ви на каналі MarkPlay. І сьогодні ми будемо грати в World of Tanks. Так, друзі, останній ролик по World of Tanks виходив більше 2 місяців назад. Тому і він у мене так добре залетів на цілих 176 переглядів. Тому я вирішив записати новий ролик і вас порадувати. Сьогодні в нас невелика обновочка. Яка? Дивіться, пам'ятаєте ці танки? А тепер дивіться, що це за танк. Так, це Матильда. Я її купив вчора. Так, вона дорога. Цілих 2500 зірочок оцих жовтеньких. Але я купив. І що вам хочу сказати. У неї є свої плюси і свої мінуси. Почнемо з мінусів. Їх доволі багато. Перше. У неї не дуже велика броня. Друге, вона дуже повільна. Третє, мені вона настільки повільна, навіть вона настільки не мощна, що якщо на ній їхати, допустимо, на якусь велику горку, то це займе хвилин 10. Тому що це дуже повільно і вона може навіть скатуватися. Плюси. Вона мощна в стрільбі. Да, хочу вам сказати. І плюси, то я думаю, все. Тепер, як ви бачите, що в мене є. У мене французький танк. Я за нього майже не граю, він маленький, а також не дуже мощний. Китайський. Теж не граю. Хочу ці два продати. Можете підказати в коментах, як продавати танки. А то, якщо чесно, я не знаю. Японський, я за нього граю. Доволі непоганий танк, але чуть-чуть його помічніше. СССР. Ребят, взагалі, мені не подобається. Не подобається, тому що якийсь він повільний. Це Т-26. ПС-2. Дивіться, ПСЗ-2. Це такий хороший танк німецький. Плюси його, то що він такий мощний, швидкий. А також, якщо ти попав, пробив броню або взагалі попав, то ти можеш вистрілити 2 рази. Але якщо ти вистрілиш в доволі такий мощний танк, то це якби нічого йому не буде за ці 2 вистріли. Просто чуть-чуть покоцає. Якщо не більш такий слабий танк, то, я думаю, йому достанеться хорошо. І також що в мене? І все по старинці, окрім Матильди. Перше, що я вам хотів показати, це, я думаю, що почнемо. Давайте з німецького танку. Він доволі класний. І починаємо бой. Так, друзі, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Якщо під цим роликом набереться 5 лайків, так, я знаю, 5 лайків – це дуже багато. Це прям для таких великих відео це дуже багато. Ми, напевно, ще не набирали 5 лайків. То я випущу другу частину, де я граю в World of Tanks. Так, мій тімейт, мій тімейт не АФК, що, погнали. До речі, це зимня карта, вона мені подобається, тому що тут такі, заброшені поїзда і дуже гарні гори. А також тут багато місця, щоб поїздити. Да, мені вона подобається, та й самий сніжок. Як ви знаєте, я люблю зиму, тому я люблю сніг. І люблю цю карту. Хорошо. Хорошо так зайшли. Потеряла всього. Попадання, да. Потеряла все і все. І так, у нас осталось 200 хп і 329. Клас, ребят, я щас держу себе в руках. Я щас хочу розбити телефон. Я знаю, що якщо я розб'ю телефон, то мені розіб'ють дещо інше. Так що, та навіть не із-за цього. Я просто держу себе в руках, тому що я спокійна людина. У мене 135 довбаних хп і 329.
Хоча я тільки що почав іграти. Просто спокойся. Просто спокойся. Просто спокойся. Та я знаю, що пробіття. Передать 14 хп. Ну, один вистріл, і я трубусь, понімаєте, да? Один вистріл, і я в ангарі. Я не знаю, що мені робити. Чи я хілку не взяв, я не знаю. Так, мені треба акуратно валити. І треба якось підкрастись до бази. Ну, до захвату. Флаг. І захватить флаг. Нічого такого, по суті, сильного немає. Так, треба вставатися. Незамічено. Все, мені жопа. Ребят, обороняйте! Держим позиції! Так, незамічено. А так, стоїмо, спокійно захватуємо базу. Да, я знаю, епічніше і вигодніше, звісно, повбивати противників, но... Я захвачу базу і поможу своїм тінайтам з противниками. Тільки не дуже, бо як ви бачите, в мене 14 хп. 14 хп, ребят. Із 329. І це мені зробив один танк. Представте, якби на мене толпа цих танків накинулась. Я б взагалі трупом був. Це ще скажіть, дякую, що мене повністю не вбило. Але якщо то був мощний танк, то мене... Без одного вистрілу і все, я вже в ангарі. Так, там танки. Там танки. Слухайте, вони взагалі не хочуть їхати на базу. Якщо вони зараз поїдуть на... Ну, вони тупо не їдуть на базу, їм пофіг. Мені немає чим зайнятися, того я стріляю в небо. Самольотики. Блін, не попав. Блін. Можете ще один пустити? То чого такі жодні? Так, якби вони навіть не собираються на цю базу. Що, друзі? Три? Ні, чотири? Три? Три з половиною? Два? Один? І лічна побєда. Все. І лічна побєда, ребят. Ну, це і лічна побєда. Ну, звісно, так. Звісно, було б епічніше, якби я пішов воювати. Но ще раз повторю, в мене 14 хп. Не думаю, щоб якась людина пішла б, ну, збивати там десь 14 хп. Ні. Так, пограли ми за німців, пограли. Тепер пора приступити до мужичок. Спасибо. До, як ви думаєте, даю вам підказку, це британський танк. Давайте, у вас є 5 секунд. Який із цих 4 британських танків я зараз виберу? Відповіді. Круїз 4, Круїз 3, Круїз 2 або Матильду. Даю вам 5 секунд. 1, 2, 3, 4, 4,5, 5. Хто вгадав Матильда, той молодець, а я вибираю Матильду. Той, хто не вгадав Матильду, не хвилюйтесь, наступний раз вийде. Починаємо кнопочку в бой. Пум. Так, чекаємо, чекаємо. Йде підбор ігроків, пожалуйста, подождіть, ігроків в очереді 294, нас карта рудники. Ті, хто люблять карту рудники, вибачте, але я просто ненавиджу цю карту. Мені вона взагалі не подобається. Так, зараз, в принципі, йдемо в бой. Так, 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 так. Бой починається. Все, братан, поїхали. Ой-ой-ой, цей чел вообще улітка. Я в 100 раз швидше точила. А ще якщо використовувати ускоритель, то я вообще флеш. Ну, скажіть вообще флеш. Я думаю, флеш. Ой, електрощиток. Таке електричество. Все, люди, у вас немає світла. Так, я базу не буду захватувати. Я піду
Бой. Так. Банда. Это я ж даже тебе не покусав. Что ты начинаешь? В смысле, у меня уже 290. Друзья, я, конечно... Це що тільки що було? Я, звісно, дико ізвиняюсь, але той, хто мене зараз унічтожив, я йому хочу дещо набити. Це як розуміти? З двох вистрілів мене вбити. Це що за херня? В мене зараз возникла куча питань і куча відповідей. Перший вопрос, це як він це зробив, другий ответ, перший ответ, це він мог бути саме такий мощний танк. І другий вопрос, зачем, якщо я його навіть не вбив, нічого, не покусав, я просто їхав собі, просто їхав, дивився, він мене тупо, Короче, неважно. Всі, хто люблять танки з СССР, я за нього поіграю. Давайте, я поіграю за СССР, зроблю вам такий подарочок. І я думаю, якщо є такі люди, які люблять французький танк, то... ребята, камон, зачем це любить? Маленький, немощний, ужасна форма. Це перший, це тільки перший танк, а є ще куча інших французьких танків. Може, і французькі треба любити, може, французькі такі самі мощні. Так, СССРовський танк Т-26, Нормандія. От це я розумію. Да, бой починається. Сагал. Блін, він медленний, бачите? Він не зовсім медленний, такий нормальний, короче. Якщо грати на перегонки, то він проіграє, звісно. От якщо грати на перегонки з танком, з польським танком, тобто два польських танка, оце заруба, тому що вони два дуже швидкі, а ще й з ускорителями. Це взагалі буде таке класно. Кстати, можна когось попробувати. Можна попробувати, да. Кстати, я можу пригласити свого друга, і ми разом таке зробимо, гоночки. Тільки от не знаю як, я не знаю, чи можна создавати карти приватні World of Tanks. Розберемося якось, я думаю. Пацан, я тебе не трогав! Ізвини, якщо тронув, серйозно. Та що з прицелом, я не розумію. Так, перезарядка. Трьохлетова. Пробив, да, согласен. Так, ребят, перезарядка. Скрився, упив. Есть. А что ж ты ремонтируешься так быстро? Ты сюда! Да что ж я пробиваю? Я ему... до свидания. Блин, вы мне базу захватываете. Ты сюда. Опа! Шо, квест 26 рядом уже не так весело. Та блін, я йому хотів попасти вообще не. Пока. О, ні, вибач, я звичайно. Піду все мамі розкажу, діярі. І вообще ти пляхой мальчик. Мама не дозволяє з такими грати. Понял. А! Что ты? Кто ты? Уйди от мене, кто ты?
Кто ты, дядя? Я пойду себе, окей? Окей, тут. Потусишь с домиком? Ок, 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 ок. Пока. Пока, пока, пока. Пока. Так, бачу одного говнодава. Він від мене далеко, але я до нього примчав. Що за фігня? Я зараз не пон. А в крису не можна. А в крису тільки бабу вбивають, розумієш? Того я тебе зараз в лобі відправлю, я тебе зараз накажу. Я тебе зараз накажу за таке, я тебе зараз в лобі відправлю. Я казав, що я тебе зараз за таке в лобі відправлю. Ти мені не бій. Поняв, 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 капітан, поняв, капітан, я вступаю. Так, епічна заруба, просто. Знімайте просто. Вау, дрифт, це моя життя. Паркур, це моя життя. І дрифт, це моя життя. Все, давайте дружить. Давай, ну чо ти такий медленний, ну мене щось підіб'ють. За тебе, давай. Это моя жизнь. Все. Я с вами не дружу. Но отомстить надо. Домой. А вы кто, дядя? Ну, чого і требувалося ждати? Пораження. Боже, я був останнім. Боже. О, це був просто, мабуть, наймасштабний фейл міра. Ну, зато два чола унічтожив. Два чола в лобі відправив. Так. Що я, значить, думаю? Думаю я, значить... Побирику сейчас бы одну каточку замутить можно сделать. Давайте награды, короче, пособираем. Друзья, я вам дуже дякую за 277. Я вам взагалі дуже дякую. Але, як ви знаєте, наша ціль 300 підписників. І якщо в мене вийде, то я на 300 підписників зроблю... Правильно, хто відгадав стрим. Я постараюся. Я не знаю, може Ютуб не дозволить це робити. Не знаю чому, бо я через приложення Xerodox роблю стріми. Якщо знаєте, як по-іншому, ну, через яке інше приложення робити стріми на Ютуб, і щоб тобі точно так включив, і все, в тебе вже стрім, то, будь ласка, напишіть в коментарях, або... Я ще в коментарях залишу свою ссылку на мій вайбер. І, да, друзі, в мене є свій телеграм-канал. Так, я вже його зробив. Він у мене ще раніше був, але я його видалив і зробив новий. Зараз я вийду із гри і вам покажу. Одну секунду. Ось, я вже, як ви бачите, зайшов в телеграм. Ви просто нажимаєте на оцю лупу і англійськими буквами пишете. Марк. Нижня така чорточка. Ой, зараз не така. Блін. Марк. І плей. Ось, будь ласка, Марк плей. От іменно отака аватарка. Ось. Мій телеграм-канал, в мене тут тільки один підписник, тому я хочу, щоб в мене тут було, ну, хоча б підписника 4-5. Давайте так, для нашого з вами ютуб-каналу наша ціль 300 підписників, а для телеграм-каналу наша ціль 10 підписників. Все, друзі, таким був ролик, я думаю, вам сподобалось. З вами був Марк Плей, підписуйтесь на канал, не забувайте про мій телеграм-канал. І всім пока-пока.